Всем привет! Это программа «Тепло ЭЙ», и мы снова идем на защиту энергоэффективности и рациональных инженерных решений. Привет, что тут здесь сегодня? Заплутана історія. Це будиночок номер 12А по вулиці Вишняківській, і вони начебто частково утеплили стіни, однак 50-очкою, а ще хочуть збалансувати систему за відсутності повноцінного теплового індивідуального пункту. Ну що, вперед? Так. Добрий день, я Григорій. Добрий. Привіт, я Микола. Ми з програми «Тепло.UA». Петро Іванович мене звати, дуже голова правління нашого кооперативу «Авіатор 18». Дуже ми раді, що ви до нас заїхали. Дякую. Я думаю, що так сказати, ваш візит допоможе нам вирішити ще деякі питання по енергозбереженню, так сказати, енергоефективності. Давайте подивимось. Я вас запрошую в теплопункт. Дякую. Регулятор ми встановили на подачу теплопостачання. Угу. Такий же регулятор ми хочемо встановити ще на подачу гарячого водопостачання нашому будинку. Добре, підемо. Ось ми утеплили фасадну поверхню будинку до цоколя. Ага. П'ятірочка? Так. Угу. І ось у нас на даху ще необхідно виконати гідроізоляцію. Зрозуміло. Сьогодні у програмі. Навіщо на даху 16-го поверху басейни? В яке вікно можна всунути руку, не відкриваючи вікна? Кому вигідне латочне утеплення і куди ставлять у підвалі балансувальні клапани? Знову ці шайби. Як пояснив мені пан Петро, голова цього ЖБК, вони вже намагаються модернізувати тепловий пункт. Молодці, хоча... Труби гарячі, треба все-таки їх ізолювати, тому що спека тут в приміщенні, хоча вони поставили елементи обліку. Ось знімаються дані з труб, і пан Петро у себе на комп'ютері може моніторити. І крім того, регулятор за погодними умовами. Прогресивна річ, Григорію. Так, це перше умови енергоефективності, то що тут виконано часті. Но не було, во-первых, автоматического перепада, клапана автоматического перепаду давления регулировки. Отсутствует второе условие, то есть циркуляция в системе. И, соответственно, третье, не работают терморегуляторы на батареях, просто не имеет смысла здесь. Ну и это все? Нет, тут еще и система разбалансирована. С 95-го года много радиаторов поменяли, поэтому ее нужно балансировать. Пошли, покажу, где устанавливаются балансировочные клапаны. Вот она. О, а тут еще и конвектор установлен, его даже заизолировали, чтобы тепло не терять. Там что, надо демонтировать, а вот сюда установить автоматический балансировочный клапан. Еще. Ну, это выровняет температуру батареи по всем этажам и сэкономит процентов 15. О, чудово! Ну, конечно, такая дверь и энергоэффективность понятия несовместимые, но хотя бы уже поставить здесь пружину, потому что она, дверь просто открыта, тепло выходит. Вот, в окна можно просунуть руку, не открывая окна. И, конечно, утепление в данном случае без замены таких дверей и окон не будет иметь смысла. Мы рекомендуем поменять окна в местах общего пользования на вот этой деревянной рассыпающей рухляди на нормальные современные металлопластиковые, причем не на какие попало, а в идеале на толщиной 70 мм с двойным стеклопакетом и хотя бы одним энергосберегающим стеклом. Сьогодні у Тепло.UA стало відомо, утеплювати треба з заміною вікон і дверей. Далі вам покажуть, чому 5 сантиметрів – це мало і просто зараз фантастичний дах із забутого минулого. На даху перед цим треба прибрати дах, а потім уже робити утеплення. Хоча цей дах утеплення не потребує, тому що тут є технічний поверх і утеплення буде вже на технічному поверсі, а ось тут така конструкція дуже незручна басейнами, і тут треба робити гідроізоляцію. Подивіться, тільки рубероїду в цій гідроізоляції буде вдвічі більше, ніж на звичайному даху. Ось так вони незручно його сконструювали. Проте треба відзначити, що тут стоїть потужна вентиляційна шахта. А це значить, що вентиляція з природнім спонуканням, вона на належному рівні йде із кухонь і з санвузлів. І ми порадимо мешканцям цього будинку, напевно, поставити тільки провітрювачі з рекуператорами у житлові кімнати, тобто в вітальню, в спальню кімнату. Отак. В
Григорію, ти бачиш, яка тут історія, що вони утеплили отак з першого до останнього поверху ці стіни, які примикають до житлових приміщень. Загальні приміщення в під'їздах вони утеплювати не стали. Більше того, хто не скинувся, вони пропустили отак через поверх. Ну і можу сказати, що це п'ятірочка на основі пінопласту утеплюється всього 5 сантиметрів. Да, а тоді ти в тепловізор попадеш. Да, 50 мм это, конечно, бесспорно недостаточно, нужно минимум 10, потому что все-таки он, ну, просвечиваются швы между панелями. Ну и я вижу, так, в принципе, картина равномерна на тепловизоре, но я вижу все дюбеля, а не свечи, потому что дюбеля без термоголовок. Безумовно, якість утеплення і товщина його пирога всього 5 сантиметрів абсолютно незадовільні. Для того, щоб утеплення зіграло на повну катушку, треба завжди слухати рекомендації самих виробників. Пан Петро, то що ж, ми вітаємо, ви на правильному шляху, хоча треба сказати, що якість утеплення я не задоволений. 5 сантиметрів – це все-таки замало. Це той оптимум, яка могла дозволити собі громада на той час. Хоча десятку на сьогодні дуже мало утеплено в місті Києва. Это да. Также мы рекомендуем вам продолжить модернизацию теплового пункта, установить автоматический регулятор перепада давления на входе, циркуляционные насосы и сбалансировать систему, установив автоматические балансировочные клапаны на стояках. И когда будет модернизация завершена, обязательно настройте правильно автоматику теплового пункта, это даст эффект максимальной экономии энергии. О, все правильно. Ну а вікна ми радимо міняти поступово, не обов'язково все одразу. З'явилися гроші, поміняли вікно, принаймні так люди роблять. Так, дякую вам за увагу. Дякуємо і до побачення. До побачення.